Змінюються партії і кандидати, в предвиборчу гонку вступають молоді особи, ніби як з незаплямованою репутацією, однак методи боротьби за владу залишаються незмінними. Зокрема, проти підкупу виборців, на жаль, не придумали протиотрути. Цього разу відзначився представник партії влади, зелений кандидат Роман Григоришин, який влаштував тиждень безкоштовних кіносеансів для студентів одеських університетів. Підготовча операція зі скупки молодого електорату велася в кращих традиціях так званої сітки – чат-розсилка, збір паспортних даних і видача заохочення. До нас надійшла така інформація, що саме в соціальних мережах про те, що для саме студентів юридичної академії була фіша. Так, фільм такий-то в кінотеатрі такому-то 16:30 за безкоштовними білетами звертайтеся до нас в Дірект. Так, і звичайно, що студенти почали, що ж це безкоштовні білети. Ми почали дізнаватися, що це за безкоштовні білети і так далі. Виявилося, що насправді в цей час в кінотеатрі не було такого сеансу. Він був на зовсім інший час. На ситуацію відреагували представники Української морської партії Сергія Ківалова. Підозру в першу чергу викликала акція «Приведи друга та отримай гроші». Як ви бачите, у нас повним ходом йде збирательна кампанія. І, к сожалению, та партія, яка має демонструвати відкритість, придерживаться закона, да, эта партия «Слуга народа» сегодня демонстрирует абсолютно противоположную позицию. Сегодня один из кандидатов от «Слуги народа» Григоришин организовал бесплатный кинопоказ для студентов со всей Одессы. Зазначимо, що в плановому розкладі кінострічок не було. Більш того, проводив це все кандидат без дотримання карантинних норм. Отже, наявні відразу кілька серйозних правопорушень. Мы зашли внутрь, сразу была большая очередь, не соблюдалась дистанция в очереди, никто не сказал за маски, что очень удивительно, потому что мы попали в оранжевую зону. Также сразу стоял на входе мужчина с табличкой «Подписывайтесь», и я могу даже показать фамилию, имя человека, на которого надо подписаться в Инстаграме, чтобы потом как бы не тратить время, и пропускали дальше. За фактом підкупу, а нічим іншим такі добрі справи не назвеш, юристи Української морської партії Сергія Ківалова викликали поліцію. Правоохоронці зафіксували події, що проходили під час студентського кіносеансу. Поступила інформація про нарушення виборного режиму, правильно? Тому, так як свідчення вказували на вас, ви будете знаходитися тут до приїзду оперативної групи для вияснення обстоятельств. Ні, так ми просто якби на вході стоїмо, нам платять там. За даними фактами, були подані відповідні заяви до правоохоронних органів. Кандидат Роман Григоришин, ймовірно, забув, що підкуп виборців несе за собою кримінальну відповідальність. Найближчим часом правоохоронні органи йому про це нагадають. Найцікавіше тут те, що цей кандидат, який влаштував сітку, напередодні опублікував на своїй сторінці в соцмережі пост про те, що він пройшов поліграф. І перед народом політик максимально чесний. Скандальний початок політичної кар'єри, нічого не скажеш.